і надихаємо. Традиційно підсумовуємо головні події тижня на Першому Західному. Новини без обмежень жестовою мовою завдяки Олені Чернишовій. І спершу про гучні події цього тижня коротко. Зеленський 2.0. Президент скликав прес-конференцію для журналістів, аби підсумувати 2 роки на посаді глави держави. Спершу фудкорт, потім Галявина, а цього разу обрав ангар авіазаводу «Антонов». І порівняв Україну з недобудовою літака «Мрія», яку треба завершити. Що цікавого? Натякнув. Розпочато розмову між Офісом президента і Путіним. В успіх переговорів Зеленський досі вірить. Заговорив про реєстр олігархів, про те, за яких умов піде з посади Аваков. Вважає, що вже закінчується епоха Медведчука, а от епоху бідності подолати найскладніше. Одним із найважчих конфліктів назвав ситуацію на Донбасі. І в ній, мовляв, від України мало що залежить. І наші європейські партнери мали б підтримувати Україну рішучіше. Щоправда, більше користувачі обговорювали не те, що сказав президент, а що одягнув. Зеленський виклав у мережу ось це фото з дружиною до Дня вишиванки. І опинився під шквалом фотожабі критики. Мовляв, на ньому не українська традиційна сорочка, а російська, що має назву «косоворотка». А традиційного рідного українцям вбрання на вулицях не бракувало. У Львові свято вишиванки – одне із найулюбленіших. Місто замайоріло різнобарв'ям вишивки та дивовижним розмаїттям кроїв. У кожен візерунок наші прадідусі й прабабусі закладали сакральний сенс, і вбрання ставало не просто елементом гардеробу, а оберегом для свого господаря. Привітали українців і посли країн Великої Сімки та опублікували спільне фото у вишиванках. У Львові тепер є вулиця Івана Павла ІІ. Так міські депутати перейменували хуторівку. До 20-ї річниці візиту понтифіка у наше місто. Це було у червні 2001-го. А територія студмістечка Уку біля Стрийського парку тепер площа Святої Софії Премудрості Божої. Упродовж місяця мають облаштувати таблички з новими назвами. 12 пам'яток Львівщини у великій реставрації. Їхню реконструкцію профінансують у межах президентської програми державним коштом. Серед архітектурних перлин, які відібрали в конкурсі – Підгорецький, Золочівський, Олеський та Жовківський замки, також Львівська опера і театр імені Марії Заньковецької, а ще декілька будівель місцевих вишів і костелів. Загалом же в Україні перемогли 106 проєктів. Отже, 10% – це саме львівська архітектурна спадщина. Зіграли теж на десяточку. У Львові вартість проїзду в громадському транспорті зросла одразу на 3 гривні до 10. Причому купюру з мазепою доведеться віддавати і в трамваях та тролейбусах, і у маршрутках. Рішення про нові тарифи затвердив виконавчий комітет міськради. Посадовці називають їх відкоригованими. Мовляв, собівартість проїзду усі 14 гривень, але зглянулись і підняли до 10. Містяни, може, й готові платити більше, аби ж знання, що за додаткову плату отримують покращені послуги. Погано, дуже погано. Грошей так нема. Пенсія мала. Ну, в принципі, без різниці. Там де 7, там і 10. Люди визвичаються, але я думаю, що це нормально. І 10 я рахую, що це замало. Переїзд, водій, зарплата, бензин, і знос машини. Я розумію, що це також автомобіль вдома є, я знаю, скільки коштів витрачається на ремонт автомобіля. Якось поступово можна, але не зразу так. 7-10, потім буде 15, ні. Зекономити вдасться хіба в електротранспорті. Якщо придбаєте квиток через смартфон, заплатите 8,50, у кіоску – 9 гривень. Усі 10, якщо відволікатимете водія. Пільгові квитки для студентів традиційно у половину вартості. Нагадаю, востаннє проїзд у львівських маршрутках дорожчав у лютому 2019-го із 5 гривень до 7, а в електротранспорті – за рік опісля. Чи врятують додаткові гривні підприємців від збитків, на які вони постійно нарікають, а пасажирів від дірявих та іржавих автобусів, яких-то гальми відмовляють, чи колесо у Русі відпадає? За що платитимемо більше? Спілкуємося з керівником підприємства «Екопастранс» Ігорем Самардаком. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, 10 гривень. Чи дійсно це є обґрунтований тариф? І чи щось зміниться від такого подорожчання? Я завжди говорю, що таке 10 гривень, запитайтесь в мерії. Бо мені, я в перевезеннях, я якби керівник приватних перевізників у Львові, так? І я сам не розумію, що таке 10 гривень. От я це можу сказати будь-кому, я не розумію. Це не вартість разової, економічно врятована вартість їздки. Вона, сама мерія визнає в районі 15 гривень, 14-15.
ціни, там 50%, які би оплачує мешканець, а решта хтось компенсує. Тобто, що таке 10 гривень, я так і не зрозумів. Реально щось зміниться? 10 гривень за проїзд – це є морфій, який дасть протриматися пасажирським перевезенням. Але я можу з впевненістю сказати, що нічого ні в комунальних, ні в приватних перевезеннях не зміниться, крім можливості. Це все-таки більше транспорту з'явиться, бо ми все-таки зможемо відремонтувати існуючі, якісь там краще, швидше ремонтувати. Це можливо зніме, це неможливо, а зніме все-таки питання графічності, трошки дасть підтримати. І це все-таки, я думаю, зніме питання банкротства цих компаній. Але для пасажира, який буде їхати сьогодні, це, ну, я можу наперед сказати, в принципі, ну, він цього не відчує. То маршрутки, як були ржавими, так і залишаться. Тому що, дивіться, є проста річ, яку повинна зрозуміти кожен людина. Жодне місто в світі не може покласти 100% вартість проїзду в хорошому, якісному транспорті на свого пасажира. Якщо правильно розумію я, йдеться ж про те, що є різниця, так, між оцим економічно обґрунтованим тарифом і сумою, яку оплачує за проїзд пасажир. Це різні речі. Це кардинально різні речі. Економічно обґрунтована вартість їздки – це є складова, яка не залежить абсолютно від жодних суб'єктивних впливів. Це береться конкретний фактор, тобто скільки коштує паливо, скільки проїжджають люди, скільки їде машина, скільки вартість машини, яку ми туди закладаємо, чи це там вбитий еталон, якого вже немає амортизації, так, і там витрати мінімальні, тільки на ремонт. Чи це є люксовий мерседес, якого буде вкладено 100 тисяч євро. І визначаємо, яка повинна бути економічно обґрунтована вартість цієї їздки. Яка вона у Львові? У Львові сьогодні це є мінімум 15 гривень. Це, до речі, перевіряли всі антимонопольні активісти, ми всім надавали, тобто до неї, до речі, ніхто не мав зауваження. Ну, навіть же ж АТП-1, так, комунальне підприємство, це... теж надало 14. Але хочу це помітити, 14 гривень – це без врахування транспорту. Тобто 14 гривень – це собі вартість, АТП-1 не врахувало лізингові платежі. Ми ж, відповідно, не включали вартість, ну, нових автобусів, бо ми їх не маємо. Ну, ми їх не купували. Якщо порахувати з вартістю куплених автобусів, то вартість буде поза 20 гривень. Це і оптимально ця вартість, яка коштує. Інше питання – ці гроші вже платять. Якщо ви візьмете, наприклад, АТП-1 комунальне підприємство, то ви ж розумієте, що є плата за лізинг, є збільшення статутного фонду, які постійно регулярно здійснюють доплати в це підприємство. Це ж не секрет. Якщо візьмете ці суми, ви поймете, що вартість їзди на автобусі МАЗ чи там Електрон сьогодні коштує поза 20 гривень. Зробили 10 гривень. В принципі, всі підприємства знову будуть збиткові, тому що реально його не буде вистачати. І буде два методи, як покрити ці збитки. Метод комунальних перевізників – це знову просити дотації. Бюджетні кошти. Бюджетні кошти. Метод приватників – знову не додавати якісь послуги. Не їхати після 20-ї, економити десь на рейсі, економити на миті і іншому. Тобто ідеальне ваше бачення – це, ну, хай навіть тих 14 гривень – це так, економічно обґрунтований тариф. Людина може платити 5 гривень, а 9 гривень доплачує місто. На сьогоднішній день я вважаю, що соціальна складова дозволяє платити мешканцям Львову не більше 5 гривень. Я вам серйозно говорю. Це якась утопія. Це не утопія. Дивіться. Все дуже просто. Порахуйте, 2 мільярда гривень на сьогоднішній день потрачено за 4 роки, чи там за 5, створення комунального транспорту у Львові. Так? Ну це ж всі факти, всі це бачать і читають. Поділіть її на курси доларів. А виручка середня, яка на сьогоднішній день складається в підприємствах галузі, в принципі, так, ну, я вам скажу, в загальному в рік не буде перевищувати 300-400 мільйонів. Ну, так само мерія вам це зараз за пільговиків відшкодовує кошти, таким самим методом. Так, це є знову відсоток від переїзду, але знову виходячи за рахунку 7 гривень. Знаєте, коли мене питаються, наскільки вам відшкодовує мерія від за пільговиків? Ну, при вартості, коли вона відшкодовує лише 7 гривень, коли потрібно 14, то навіть якщо у нас 100%, то 50% у нас немає. Ми, коли спілкуємося з мешканцями, скільки вони готові платити, дехто каже, що я готовий платити і 20, просто аби я бачив за що. І в таких випадках, коли людина, от є вибір, так, або от комунальний автобус, це великий, це просторий транспорт, і жовта маршрутка. Ну, людина апріорі якось підсвідомо, їй комфортніше почуватися в першій, ніж в другій. І завжди кажуть, що в приватних перевізників автобуси іржають. Дивіться, я просто сказав одну просту річ, яку ви сьогодні, напевно, почуєте, я на ефірах, я ще раз підкреслю. Якщо місто сьогодні змінить умови гри, а саме перестане бездумно купувати автобус, а перейде до відшкодування економічно обґрунтованого тарифу будь-якими методами, я буду зобов'язаний, що приватні перевізники протягом 2 років забезпечать місто мінімум 100-200 від потреби, тобто до 200 автобусів, аби було де їм їздити. Тобто не в кредит, не в лізинг, а... За. Абсолютно за це. Тобто ми показали, дивіться, тільки коли сказали, що умови, в принципі, є на це шанс, і ми змогли десь спрогнозувати, у Львів побачив
без ніякого там піару, великих тендерних закупівель, уже на сьогоднішній день 12 автобусів, так, довгих, ну, юридичні їздять Мерседеси і Соляріси. Плюс це обірвані контракти, бо Мерседесів мало бути 16, Солярісів 12. Але з іншого боку, Марі теж порахували, що для цього знадобиться бюджетних, ну, десь півмільярда. І місто бідне, таких грошей немає. А скільки потрібно на 30% авансового платежу по автобусу? Я не рахую навіть кредит на майбутні кредитні платежі. 100 автобусів коштують в середньому 150 тисяч євро автобус, так? Відповідно, 30% – це 50 тисяч євро. Помножте на 100 автобусів. 50 тисяч євро ми множимо на 100 – це виходить 5 мільйонів євро. Переводимо по сьогоднішньому курсу тільки в автобусах, які ми б не купували, які у нас вже є гроші, ми ж готові були платити, вже є 200 мільйонів. Вони вже готові. Тобто, і ви надалі економите, ви не платите за відсотки, за лізинги і все решта. Ви зменшуєте лізинги, а не навпаки їх надуваєте. Ну, але з іншого боку, місто легше контролювати, умовно кажучи, касу в комунальному транспорті, аніж в приватному. Що потрібно мерії? Мерії, в принципі, автотранспортне підприємство не потрібно. Мерії потрібні послуги, щоб мешканець міг їхати якісно в хорошому автобусі. Їм потрібен механізм впливу. Якби мерія будувала механізм впливу, а не власне автотранспортне підприємство. А це, як я вже казав, доплата до економічно обґрунтованого тарифу, гроші керують всім. Це було б значно економніше. Через місяць-два всі будуть шукати знову гроші. Тому що комунальне підприємство, цього буде замало, я це стверджую. Однозначно. Тому що вони не виживуть, і на осінь ми знову прийдемо з теорією, що ми не можемо їхати, нам щось треба міняти. З свого боку, приватні перевізники, бо їм ніхто не дасть, знову почнуть десь обмежувати витрати, миття, ремонт і все решта. Це як Божий день. Замкнене коло. Не замкнене. Треба починати з іншого. Затверджується економічно обґрунтований тариф, який затверджується не просто як стала константа, а навіть з набором певних даних. Це, ну, ми живемо в комп'ютерний вік, так? Ми розрахували, де є паливо, мінімальна заробітна плата, світло, енергія, всі витрати, які ми сформували економічно обґрунтований тариф. Навіть програму написали. Змінилось паливо, внесли, коливнулося. Домовилися, якщо коливається більше там, 20% вартості, переглядаємо. Причому вартість за проїзд встановили для мешканців одну. Вона залежить не від там коливання вартості проїзду. Вона не гнучка, вона стала. Стала так? І залежить від економічного добробуту мешканців. Я думаю, ви ж не тільки мені це могли озвучити, а десь і на радах в мерії. Ми всі побачили в кінці електронний квиток. І всі рухаємося до нього. Так, світло в кінці тунелю. Так, і ми всі кажемо, ні, там ж буде електронний квиток. Коли я говорю, друзі, а вам економічно обґрунтованого тарифу для електронного квитка не буде потрібно? Ну та, але то потім буде електронний квиток. Оце все відкладено на потім, і оцей маячий вдалині електронний квиток закриває існування сьогоднішніх проблем. Ну розумієте, для того, щоб до нього прийти, потрібно робити всі галузі. Встановлення економічно обґрунтованого тарифу, тому що він стане в основу того, скільки потрібно грошей. Встановити економічну спроможність громадян компенсувати цей економічний тариф. І тоді електронний квиток в кінці – це дійсно система трьох ящичків, які пікають, тому що все є налагоджено. Ви виходите тоді як антагоністи приватний транспорт і комунальний Ні. транспорт? Це взагалі, то розумієте, антагоністичне є сприйняття. І треба одна проста річ. Місто не повинно втручатися в дотації якимось підприємством. Не треба себе розглядати як власника комунальних підприємств. Заснували, відпустили, все. Все решта місто повинно надавати на рівних паритетних умовах. Тобто є проїзд, який коштує 15 гривень, хто дешевше на якісному транспорті. Виграє комунальне підприємство, окей, виграє інший, зробить це дешевше. Ну перепрошую, значить автобус треба буде продати, віддати в концесію, не економічно обґрунтоване управління, міняти директор, тоді буде видно. Є просто сіре мутне болото, в якому тариф це щось таке, яке навіть, от кажу, 10 гривень. Ну, хтось сказав 10 гривень. Чому 10 гривень? Я кажу, я в перевезеннях, я, здається, кожен день бумаги дивлюся. Я щось віднімав, щось додавав, в мене не вийшло таке 10 гривень. Гаразд, я вам дякую за розмову, а ми продовжимо. Ну, а ті, хто не хоче платити більше, вже пересідають на електросамокати. До речі, 10 гривень – це у місті середня ціна, аби скористатись цим видом транспорту. Тобто розблокувати. За час поїздки платитимете згідно з окремим тарифом. Саме за час, а не за кілометри. Відсканував і поїхав. Здається, усе доволі просто, якщо знаєш правила. Але у Львові на водіїв електроконей дедалі більше нарікають, бо ті лякають пішоходів і провокують аварії. Але оштрафувати відчайдухів, які не контролюють швидкості, поліцейські не можуть, бо ж поняття «електросамокат» нема у правилах дорожнього руху. Тим часом в інших країнах із цим уже дали раду. У Німеччині, приміром, є обмеження віку, а у деяких штатах США навіть спеціальні водійські ліцензії впровадили. В Копенгагені заборонили користуватись самокатами у середмісті.
У нас же норми не врегульовані. До речі, і не завжди електричні коні винні. Сама була свідком, як чолов'яга, попри те, що двоє водіїв на електросамокатах вперто сигналили йому, продовжував простувати велодоріжкою. У світі металевих коней вони наче маленькі поні на батарейках. У Львові та й загалом в Україні бум електросамокатів, аби уникнути заторів. Ті самі пробки, таксі буде набагато довше їхати, ніж на самокаті. Для відпочинку. Комфортно, зручно, швидко, цікаво. Альтернатива велосипеду, хоча велоспорт теж люблю. От хвилину тому вперше стала на цей пристрій. І не лише. Містяни хоч і в меншості, та справді використовують їх як альтернативу громадському транспорту. У мене є справи і він дуже гарно допомагає добратися і швидко. Їду з центру до автостанції 2, вулиця Хмельницького. Зручно, швидко – такі переваги найчастіше називають користувачі. У середмісті зелений транспорт чи не на кожному кроці. Є декілька компаній, які надають послуги прокату. Відсканував QR-код і поїхав. Зручно, але й небезпечно. Їх залишають, де заманеться, знаходять несподіване призначення і випробовують на міцність. Їздять як не по двоє, то одразу по четверо. От і трапляються аварії. Днями у центрі міста жінка з дитиною впали з самоката і травмувалися. Випадок зафіксували міські камери відеонагляду. І це порушення. Як бачимо, навіть в інструкції пише, що самокат призначений для використання однією людиною. Максимальне навантаження 120 кілограмів, тобто удвох на ньому їздити не можна. Як не крути, але в центрі міста самокати орендують здебільшого для розваги. І аби ще більше відчути драйв, відчайдухи, мов шуліки, шугають поміж пішоходів і створюють небезпеку, коли їдуть тротуаром. Чи ви знаєте, де ви маєте право їхати? Я не знаю, що це треба їхати по велодоріжці, але якраз сюди прямую. А якщо велодоріжки нема? Я думаю, що по проїжджій частині, але десь збоку, щоб тебе не збила машина, ну і чому не по тротуару, бо люди банально і можна там, не знаю, якось розігнатися і когось збити. Разом із попитом на стрімкий транспорт зростає кількість повідомлень ось такого змісту, коли екстремали на самокатах у когось врізаються. Вони пролітають, просто вони не дивляться, дзвіночком не дзвонять, ну є такі просто. Я так боюся їх трохи на цих самокатах. Вони можуть наїхати. Наштовхуються і на пішоходів, і на юридичну колізію. Бо ж керманичі самокатів добре помітні на дорогах, але невидимі для законодавства. Поняття «електросамокат» відсутнє у правилах дорожнього руху. Суди розглядали деякі справи за участю електросамокатів. Деякі суди можуть визнавати електросамокати транспортними засобами, деякими – ні. Врегульованих правил, як користуватися ними, наразі немає. Отже, навіть оштрафувати, якщо керманич такого самоката завдав комусь травму, поліцейські не можуть. Лише закликають. Дотримуйтесь вже існуючих правил дорожнього руху. Звертайте увагу на знаки та світлофори. При русі по проїзній частині їдьте за правилами для велосипедистів. Торік нардепи ухвалили законопроект, аби розв'язати цю колізію. Але після першого читання той загруз у комітетах. Якщо документ ухвалять, то водії електросамокатів повинні будуть їздити спеціальними велодоріжками. А якщо таких нема, з боку проїжджої частини. А поки ж маємо, що маємо. Ми не готові до такої кількості зелених коней, каже Оксана Романуха. Вона засновниця громадської організації з безпеки руху. По-перше, треба врегулювати статус електросамокатів. Бо у водіїв немає ані прав, ані обов'язків. А також врахувати питання віку користувачів і швидкості. Зокрема, в Німеччині це з 14 років, в Данії з 12 років, якщо я правильно пригадую, і Франції так само. Якщо все-таки водіям електротранспорту дозволено буде пересуватися на тротуарах, то звичайно, що там обов'язково повинні бути обмеження швидкості, ну, до 10. Тобто це мусить бути швидкість швидкої ходи. На велодоріжках, то звичайно, що там допустима швидкість може бути 20-25 км за годину. А ще інфраструктура, каже Оксана, треба дати користувачам легкого транспорту, а це не лише самокати, можливість і простір. Врахувати це, коли проєктуватимуть нові велодоріжки. І це лягає на плечі міста, якщо персонально, на плечі Ореста Олеськіва, начальника профільного управління. Він, до речі, має електросамокат власний. Він дозволяє ту саму мобільність забезпечити, що й велосипед. Практично не затрачається якогось фізичного
економічних зусиль. Чиновник каже, оскільки про такий транспорт нічого поки не написали у ПДР і сам користується ним як велосипедом. Пояснює, варто розділяти власників і компанії, що надають транспорт в оренду. На перших місто вплинути не може, на других – спробує. Зараз ми працюємо над створенням робочої групи, де ми залучимо представників цих компаній, також представників міської ради, для того, щоб напрацювати певні оці правила, які потім ляжуть в рішення виконкому. Ключові речі – це справді визначення правил паркування, тобто де можна паркуватись, де не можна. Відтак усі прокатні сервіси повинні будуть дотримуватись правил гри. А поки сподіваємось лише на культуру і свідомість самих користувачів. І правило одне – не знаючи броду, не лізь у воду. Тому журналістів в цьому сюжеті на самокаті ви й не побачили. Аби приборкати відчайдухів на швидкісному транспорті, у намірах посадовців різних рівнів поки більше не конкретики, а води. Мабуть, добре засвоїли її формулу. Натомість десятки інших цієї п'ятниці згадували українські абітурієнти. ЗНО 2021 стартувало іспитом із хімії. Уже другий рік поспіль і без того стресові тести минають для школярів у карантинному ритмі. Із температурним скринінгом, у масках та з антисептиками. На черзі одразу після вихідних іспити з іноземної мови, далі математика, українська мова та література, історія та решта природничих дисциплін. Перший тестовий день у репортажі Ксенії Павлишин. На годиннику ще немає 10-ї ранку, а на ганку цієї львівської школи вже людно. Випускники з різних куточків області нині складатимуть свій перший іспит зовнішнього незалежного оцінювання. Основну сесію ЗНО 2021 розпочали тестом з хімії. В повітрі витають нервові нотки хвилювання, яке і батьки, і діти намагаються в собі здолати. Дуже. Але я стараюся заспокоїтися, щоб йому моє хвилювання не передавалося. Він все знає, він все зробить. Ну, хотілося б більше 180, хотілося б поступити на державну форму навчання. І готувався десь півтора року. Планую поступати в медичний університет, бажано в Івано-Франківську. На кого, яким лікарем плануєш стати? Нейрохірургом. Інші ж мають сталеві нерви. Жодним рухом чи мімікою не показують, що хвилюються. Ні. Не нервуємося взагалі. Все буде добре, в будь-якому випадку. Це як налаштувати? Вона вже налаштована. Щось, може, якісь кажете, мотиваційні слова? Та на що неї мотивація аж зашкалює. Готові? Так. На який результат очікуєте і куди плануєте вступати? Медичне. 180 і вище. О 9.50 абітурієнтів почали впускати до пункту тестування. Спершу вимірювали температуру. А якби перевищувала норму, там більше 30? Якщо вище 37,2, то ми випускаємо. На щастя, підвищеної температури ні в кого з учасників нині не виявили. Наступний етап – перевірка необхідного пакету документів. Сертифікат, паспорт та роздруковане запрошення перепустка з адресою пункту тестування. Проходьте, будь ласка. Ліворуч до списків. Підходьте, будь ласка. Ми припиняємо допуск учасників незалежного оцінювання до пункту тестування за 10 хвилин до початку, тобто до 11-ї години. Вже ніхто не зайде після 10.50? Так. Після 10.50. Так написано в документі. Крім того, кожен з учасників ЗНО повинен мати дві чорних ручки, дві запасних маски та пляшку води без етикетки. Усе решта абітурієнтів просять залишити на спеціально відведеному столі в аудиторії. Заборонено, перш за все, спілкуватися між собою. Їм заборонено користуватися будь-чим, що не дозволяється. Тобто, ви бачите, в них на столах є ручки, є сертифікати, дозволяється водичка, але знову ніяких наліпок, ніяких надписів, нічого немає. Більше нічого, ну, механічні годинники ще є на руках, більше нічого їм такого не дозволяється. Якщо ж учасника піймають на порушенні, попросять дочасно здати роботу та залишити аудиторію. І тоді такому абітурієнтові доведеться очікувати рік на можливість скласти ЗНО повторно. Цьогоріч на тест з хімії у Львівській області зареєструвалися 848 осіб. З них прийшли на іспит майже 86%, а це 727 учасників. Це у 2,5 рази менше, ніж у минулі роки. Загалом на усі предмети ЗНО 2021 зареєструвалися 28 249 випускників шкіл Львівщини. З
за те, що провалив іспит з вакцинації, звільнили із уряду. Україна з новим міністром охорони здоров'я Максима Степанова. На цій посаді змінив його заступник Віктор Ляшко. Відправили у відставку вже екс-урядовця через гальмування процесу імунізації. Подання вніс на розгляд парламенту особисто прем'єр Денис Шмигаль. Степанов став третім міністром охорони здоров'я за період пандемії і третім за президентства Зеленського. Працював рік і місяць. Запам'ятається щоденними ковідними брифінгами і зізнанням, що сам не має декларації з сімейним лікарем. 292 депутати проголосували за його відставку. На 30 менше підтримали на цій посаді Віктора Ляшка. Пріоритет роботи нового міністра – імунобіологічна незалежність нашої держави. Ми ніколи не будемо готовими до епідемій, якщо продовжимо стояти у чергах за вакцинами. Тому нам потрібне власне виробництво імунобіологічних препаратів. Так, пригадуєте, над власною вакциною починали працювати і львівські науковці. Але процес тривалий, тож поки імунізуємо препаратами, які одержали в межах міжнародних угод. Так, цього тижня отримали чергову партію вакцини Pfizer. І перетнули позначку в 1 мільйон щеплень від коронавірусу. Львівщина серед лідерів за кількістю імунізованих. Тим часом у ЄС уже з 1 липня обіцяють впровадити сертифікати про вакцинацію, з якими люди зможуть вільно пересуватись Європою на час пандемії. Свідоцтва про вакцинацію будуть цифровими, але за потреби їх можна буде оформити і у паперовій формі. І хороша новина. Україна та ЄС домовились про взаємне визнання таких ковід-паспортів, адже влітку документи мають намір формувати і в нас. У середині липня у Парижі знову відкриють для відвідувачів Ейфелеву вежу, що декілька місяців залишалась недоступною через пандемію. Цей магніт нас вабить, але поки що недосяжний. Ми ж продовжуємо розповідати вам про принади місцеві. Аби побачити їх, не потрібен ковід-паспорт, хіба що маску з собою прихопіть. Я вже привезла із мандрівки Дрогобицької солі і Бориславської нафти, а мої колеги доповнять цю колекцію ще й валізою вражень. Адже навіть у містечках, що здаються непримітними і непривітними, можна знайти щось цікаве. Єлизавета Парубцова вас переконає. Ви вже познайомились із туристичними цікавинками Червонограда, знайшли ключ від серця Дрогобича, побували в нафтовій столиці Європи – Бориславі. Сьогодні ж в межах програми «Експедиція громад» пропонуємо вирушити у мандрівку громадами, до яких їхати далеко не треба. Лише 30 кілометрів від міста Лева, в напрямку того ж Дрогобича, і ми у Щирці. Маленьке містечко великих храмів, так його називають місцеві. Тож мерщій у паломницьку мандрівку. Перша церква, яка зустріне вас у Щирці – Троїцька. Облагороджена захисними мурами з маленькими віконцями. Храм оборонний. Та варто лише зазирнути всередину. Скромна на перший погляд святиня здивує вас старовинними розписами. За радянської влади тут існував музей атеїзму. Тепер ж це духовне серце Щирця. А у самому центрі містечка зіймається ще один потужний оборонний храм – костел святого Станіслава. Один з найстаріших у Західній Україні. Датований 1553 роком, до наших днів зберігся дивовижно. Адже… То є костел, який ніколи ні на один день не був закритий. Навіть в радянські часи той костел працював постійно. Не оминайте ще одну важливу святиню. Церква Різдва Богородиці височіє над містом. Із Золотої гори відкривається дивовижний краєвид на Щирець. Храм, як і інші церкви, окутий багатовіковими мурами. Його фундаменти, на думку дослідників, сягають ще давньоруських часів. Кажуть, що в цій церкві є підземелля, через яке можна було вийти за межі цього храму. А що цікавого у Пустометах? Це містечко у 19 столітті було справжнім курортом. І так їхати варто не лише до Трускавця, випити цілющої водички з джерела із сірководнем можна у самому центрі Пустомет. Хоча назвати живець джерелом складно, це швидше справжній пустометівський гейзер. Одна з найгарніших садиб палаців у стилі класицизму теж у Пустометах. На вході зустрінете двох левів. А як намилуєтеся будівлею, маєте змогу прогулятись за вистими доріжками англійського парку. І вишенька на тортику – родзинка нашої мандрівки. Палац архієпископів в селі Оброшино.
Барокова будівля свого часу слугувала літньою резиденцією львівських архієпископів. Відтак коштів на оздоблення комплексу не пошкодували. Зверніть увагу на брамові скульптури, вишукані барельєфи. Цей палац є унікальним, він збудований в бароковому стилі. І він складає цілий комплекс і архітектури, і, скажімо так, природних таких елементів, і ландшафту. Від центру Оброшеного до самого палацу кілометрова, найдовша в Європі липова алея. А позаду пам'ятки – дендропарк. У саду площею всього 10 гектарів є понад 300 видів рослин. Знайдете тут невеличкий зоопарк в його колекції, здебільшого водоплавні птахи, утім зустріти можна навіть кенгуру та оленів. У центрі парку – мальовниче озеро. А ще цікаві фотозони. Про такі локації Львівщини знають одиниці. Та аби розкрити туристичний потенціал новостворених громад, у Львівській ОДА організували проект «Експедиція громад». Сьогодні подорожували ми разом з представниками туристичних агентств регіону. Очільники громад розповідали про туристичні атракції агентам, аби надалі зробити Щерець, Пустомити та Оброшино справжніми туристичними магнітами. Нерідко чимало локальних принад залишаються без гідної уваги, бо ж ведуть до них погані дороги. Такі ж уже цього тижня кличуть українців у кінотеатри. «Погані дороги» – нова стрічка режисерки Наталії Ворожбит. Кіно вже на великих екранах. Це 5 історій про життя мирного населення на лінії розмежування. Суворі правила на території поблизу зони бойових дій, контроль блокпостів та справжнє обличчя війни. Що мені буде? Як ти думаєш? Бухи без документів. Це шанс усвідомити і зрозуміти усі соціальні, психологічні і моральні проблеми, від яких страждає тамтешнє суспільство. І усі ці 5 новел об'єднує символічний центр – жінка. І у цьому випадку війни таки є жіноче обличчя. Насправді, майже в кожній цій історії в центрі – жінка. І от там десь бабуся, десь підліток, десь військова, десь полонена. І цей аспект дуже важливий, тому що зазвичай фільми про війну знімаються з чоловіками і про чоловіків. А ця все-таки історія – це погляд жінки. Екранізували сценарій одноіменної п'єси, яку вже побачили на театральних сценах Лондона та Києва. Світова прем'єра фільму відбулася на Венеціанському фестивалі 2020-го, в межах якого Наталію Ворожбит відзначили премією «Найбільш інноваційний фільм конкурсу». А також режисерку визнали авторкою найкращого повнометражного дебюту «Відкриття року» під час національної премії кінокритиків «Кіноколо». Одна з найкращих українських картин на великому екрані у всіх кінотеатрах країни. У першого західного теж прем'єра і теж зболена війною. Фільм нашої журналістки, а також волонтерки Ксенії Клим «Останній медик терміналу». Це історія кіборга Ігоря Зінича. Медик від Бога, фельдшер із Київщини, який до останнього рятував побратимів у пеклі Донецького аеропорту. Якщо не встигли на прем'єру, стежте за телепрограмою і дивіться фільм в ефірі Першого Західного. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось наступного тижня.